Чи знаєте ви, що у фільмі «Врятувати рядового Райана» зйомки вступної сцени плацдарму Омаха «Плацдарм Омаха» зайняли цілих 4 тижні, і коштувала ця сцена аж 12 мільйонів доларів. Щоб додати сцені реалістичності, було запрошено 1500 статистів, 200 з яких були люди з ампутованими кінцівками. Їх найняли для того, щоб не використовувати графіку в сценах, де демонструвалися воїни без кінцівок. З моральних міркувань цю сцену знімали на пляжі Каракло в Ірландії. На момент зйомок фільму більша частина пляжу була перекрита для відвідувачів та була приставлена цілодобова охорона, щоб вночі ніхто не зміг вкрасти реквізити фільму.